Друзі, ну що, я в Будапешті, я підійшов до них, і вони тут так оглядаються на мене. Ну що, я заходжу. Так, я маю форінти. З вами отак йдемо. Я і ви знайомимося з цим чарівним містом. Ну, зміна повністю всього, що було тобі комфорт. Я вам поділився своїми враженнями, тут справді...